міста наречених, тож лабораторія краси не могла оминути цю тему. Адже сьогодні нашою героїною стане ніжна, неначе квітка – наречена Катерина. Працює дівчина медсестрою в одному з медичних закладів нашого міста. Та з майбутнім чоловіком вона познайомилась не в лікарні. Навпаки, сама вона стала його пацієнтом. Прийшла, вирішила зайнятися спортом, тому що вважала себе не красивою, не стройною. Ну, так і познайомились в тренажерному залі. Коханий Катерини став її персональним тренером і допоміг їй стати більш впевненою у собі. Свого тренера я ніяк не розглядала як потенціального майбутнього мужа. І мені він навіть не подобався як-то перше час. А потім пройшло, не знаю, місяць, може, навіть чуть більше, почалося вже таке більше спілкування, більш близьке, мабуть, спілкування. Ну, в общем, як-то йшло, як треба все, як по плану. І коли ж ви, Катюшу, вирішили одружитись? Муж мені зробив пропозицію, це теж було на морі, літом. Достав таку коробочку, вона була така длинненька. Я думаю, блін, сережки, думаю, кошмар. Я говорю, ну, якщо це не сережки, то я согласна. Почала плакати, люди смотрять, що вона плаче, а я плачу від радості. Всі звертають увагу, Ігор, бачу, аж трясеться, у нього руки трясуться. Ну, ми розписались в сентябрі, а от 23 сентября ми розписались 2015 року, а от 16 року, 23 сентября, будемо робити свадьбу. Яке весілля плануєте? Ну, ми плануємо свадьбу, я не знаю, який у неї стиль, більш, мабуть, традиційний. Є якісь нотки європейського стилю. Ну, я не сильно по цьому поводу заморачуюсь. Мені головне, щоб мої гості були рядом, мій муж був щасливий, я була щаслива. Але про свій образ, напевно, вже подумала. Я представляю невесту милою, ніжною, ні в якому випадку не вульгарною. Ну, это лично мое мнение. Ну, вот у меня будет образ нежный. З образом визначились, я пропоную завітати до майстринь лабораторії краси. Вітаємо тебе, Катерино. Здравствуйте. Ми дуже раді, що до такого особливого дня у твоєму житті ти готуєшся разом з лабораторією краси. Як сьогодні твій настрій і взагалі як себе почуваєш? Все дуже добре, готова к перемінам. Ну що ж, я передаю тебе до рук майстринь лабораторії краси для того, щоб сьогодні вони підготували тебе до твого весілля. Отлично. Проходіть, пожалуйста. Альона Озірна, майстер-візажист. Для нашей сегодняшней героини Катерины мы подобрали яркий летний образ, который будет подходить к ее платью и к ее цветотипу. Мы нанесли розовые, ярко-розовые тени и бледно-розовую помаду, которая подчеркнет ее естественность и натуральную красоту. Я бачу, що макіяж завершений і пропоную тобі його оцінити. Дуже красиво, мені все подобається. Для мене це непривично, але мені йде. Він підходить до стилю твого весілля? Да. Ну що ж, ми дуже раді, що тобі подобається і пропонуємо перейти на наступний етап до перукаря. Готова? Так. Ходімо. Вітаємо вас! Наша сьогоднішня героїня готується до весілля і очікує на неперевершену зачіску. Дуже приємно, чекали вас. Можна присаджуватися, будемо працювати. Ну що ж, бажаємо вам успіху, почекаємо. Ну що, готова? Ну все. Починаємо працювати над свадебним образом. Ірина Колесник – майстер-стиліст третього рівня Комітету стандартів салонів краси. Наша модель Катерина
очень романтичная, утонченная, очень худенькая маленькая девушка, похожая на Золушку. Поэтому мы выбирали для нее стиль более воздушных локоновых прядей. Но эти пряди собрали в романтический красивый узел. То есть она у нас стала немножко выше, волосы белые прорисовали свой рельеф. И вот такой романтический стиль, мне кажется, он очень подходит для этой милой маленькой девушки. Катюш, ну як тобі твій новий образ? Мені безумно подобається. Це саме те, що я хотіла. У майстра золоті руки. Чи дотримано усіх твоїх побажань? Так, да, все прекрасно. Ну що ж, ми зробили вже макіяж, зачіску. Тепер пропоную обрати твою весільну сукню. З удовольствием. Ходімо. За весільною сукнею ми вирушаємо до салону весільної моди «Діва». Вітаємо вас! Наша сьогоднішня героїня Катюша бажає обрати для себе найгарнішу та найкращу сукню весільну у цьому місті. Ви нам з цим допоможете? Добрый день. Конечно, я прекрасно понимаю, что для каждой девушки день ее замужества это самый важный день, и она хочет в этот день выглядеть идеально. И смотря на нашу сегодняшнюю невесту, Катюшу, такую миниатюрную девушку, я уверена, что мы подберем в нашем салоне самое красивое платье, в котором она будет чувствовать себя королевой. Катюша, я пропоную не дивитися на эти сукни, а примерить абсолютно усі. Пожалуйста. Тетяна Павлидис, стилист. Мы были рады предложить нашей невесте платье, силуэтное платье со шлейфом очень актуального и модного фасона «Рыбка». Оно сочетает в себе элегантность и шик одновременно, а красивая вышивка на спине, она подчеркивает утонченность и необыкновенность нашей невесты. Еще мы предложили нашей девушке очень неординарное, необычное и экстравагантное платье. Пышное, с красивыми большими цветами. Все цветы выполнены вручную, и это подчеркивает саму неповторимость этого наряда. Все-таки мы остановились на очень легком, романтичном платье для нашей невесты, которое подчеркивает ее утонченность и романтичность. Катюша, ти виглядаєш просто неперевершено, але хочеться дізнатися про твої враження і твої відчуття. Я дуже щаслива, все прекрасно. Це фата, прическа, люди, які тут приймають, просто божественно. Відчуваєш себе найгарнішою нареченою? Так, да, і найщасливою. Ірина Вікторовна, чи усі плани, які були щодо цієї нареченої, сьогодні дійсно справдилися? Мы как бы старались подобрать такой ей романтический образ, который бы подходил ее маленькой стройной фигурке. И вот мы все-таки выбрали такой мягкий, романтичный, легкий образ, который все-таки ей очень подходит. Мне кажется, в другом образе уже бы это немножечко тяжелее бы смотрелось. А так это вот как раз вот она, ее сущность.
Катюша, то, що ми хотіли передати, ми передали. Хочеться подякувати тобі, що в цей дійсно світлий і найважливіший день у твоєму житті ти довірилась саме нам, лабораторії краси, і побажати лише миру та злагоди вашій родині. Дякую вам також. Яка ж наречена без її вірної подружки? Підтримати Катерину приїхала її подруга Олена. Я могу сказать, что она безумно прекрасная, и что такую невесту я еще давно не видела, вообще такой в жизни не видела. И я думаю, что она будет счастлива, и я надеюсь на это, что она будет счастлива, и будет любить, и будет только любима, и будет прекрасна в свой день, и желанна всегда, потому что когда он ее увидит, он просто, не знаю, просто потеряет дар речи, как я, просто не знаю, что говорить, поэтому... Я просто желаю ей щастя, тому що вона дуже красива, просто великолепна. Очі красуні нареченої сяють щастям та задоволенням. Не оминула можливості зберегти цей момент у світлинах наш фотограф Вікторія Савранська. Команда лабораторії краси бажає щастя та злагоди нареченим. І до зустрічі на весіллі! Бажаєте змінити свій образ подібно героїням лабораторії краси? Майстри салону «Комплімент» зможуть вам у цьому допомогти. На вас чекає консультація косметолога та найновіші технології з догляду за шкірою обличчя. Якісний та стійкий макіяж, що приховає недоліки та підкреслить вашу природну красу, а довершить образ стильна та модна зачіска, що покращить та освіжить вашу зовнішність. Звертайтесь за адресою: місто Миколаїв, проспект Богоявленський, 30, або за телефоном 76 61 61.